Дуже дякую колективу, педагогам, лікарям, вихователям, всім тим, хто робить таке чудо, маленьке чудо в цьому закладі для кожної дитини, яка тут є. Ми бачимо, що діти талановиті, ми бачимо, що діти здорові, ми бачимо, що діти задоволені від спілкування один з одним і з вами. Але найголовніше – то родина. І хочу побажати, щоб всі ваші вихованці поверталися в родини і знаходили для себе нові родини.